Інвалідність за хабар на Запоріжжі судитимуть голову районної медико-соціальної експертизи. За кілька тисяч доларів, кажуть правоохоронці, лікарка медзакладу Запоріжжя встановлювала фіктивні групи інвалідності, щоб завдяки сфальшованим висновкам чоловіки могли безперешкодно виїхати за кордон. Правоохоронці викрили жінку, коли вона отримала хабар в сумі 2 тисячі доларів та 5 тисяч гривень. Таку незаконну діяльність, за версією слідства, жінка розпочала ще з початку повномасштабного вторгнення. Під час обшуків у підозрюваної вилучили майже 90 тисяч доларів та понад півмільйона гривень. І чорнові записи за незаконну діяльність їй тепер загрожує до 10 років ув'язнення.